Бойовики обстріляли з артилерійської зброї місто Щастя на Луганщині. Снаряди влучили в міську лікарню та позиції батальйону «Айдар». Про це повідомили місцева журналістка Ніна Жаровська та командир «Айдару» Сергій Мельничук. Загинула одна жінка, поранено щонайменше 16 людей, серед них один чи двоє військових. Крім лікарні, пошкоджено і прилеглі будинки. Як минув день у зоні АТО, далі Віталій Бакуменко. Не припиняються обстріли позицій українських військових у районах населених пунктів Щастя, Дмитрівка, Старогнатівка, Піски, Попасна, Дебальцеве, Малоорлівка, Нікішине. Уночі знову штурмували Донецький аеропорт. У Донецьку після двох невдалих спроб штурму аеропорту бойовики тричі обстріляли його з установок «Град» та мінометів. Зараз вашій увазі відео нічного обстрілу аеропорту, який свідчить про його інтенсивність та говорить про виконання умов мінських домовленостей терористами. Реально трасера літали через нас. І СРПГ лупили по окнам, зовсім реально було, да, це був найсильніший штурм за все время. З 2 до 6 по нам працювали гради до самого утра. РНБО оприлюднила телефонну розмову між сепаратистами. Вони обговорюють убивство жителя Антрацита. Злочин скоїли бойовики групи так званого прапора, який підпорядковується громадянин Росії, як вони його називають, генералу Козіцину. Приїхав з позиції п'яний шахтер і з ним росіяни. Взяли человека, вот, и зарезали, и закопали возле своей этой, возле своей базы. Сейчас труп откапываем. Там шахтер пьяный вместе с этим россиянином уехал. Шиза его позывной. Ну, вот такая вот беда. Дух разнесся кругом, да? Еще нет, пока никто ничего не знает. Чтобы никто и не знал, понял, да? Так точно. Сьогодні створена моніторингова тристороння група за участю українських і російських військовослужбовців, а також представників місії ОБСЄ. Їхні завдання – стежити за виконанням мінських домовленостей. За ними українські військові та бойовики мають відвести важке озброєння на 15 кілометрів кожні у свій бік від лінії фронту та створити буферну зону. Головна мета робочої групи центру полягає у реалізації заходів, спрямованих на встановлення режиму повного припинення вогню, тобто режиму тиші. Зокрема, передбачається виведення засобів ураження калібром понад 100 мм на визначеній відстані та створення 30-кілометрової зони розмежування. Віталій Бакуменко, Перший національний.